Новий білоруський гурт «Тонкіхот» цікавий, артовий, шукає нове гучання. Не хочу перехвалити, але це надія нашої музичної сцени у певному сенсі. Бо гук свіжий, винаходливий, мудрогілістий, і все це роблять молоді хлопці. Молодці. Сашка, ну ти слухаєш білоруську музику? Ну, я ж білорус. Да. Що тобі понравилось більше всього в останнє час? Мені «Тонкіхот». Ну і мені теж. Отличный ансамбль, по-моему. Да они крутаны. Это однозначно. К бабке не ходи. Это настоящий белорусский музыкальный бренд. Всем рекомендуем послушать. Начните с их мегахита «Насыплем горы». Ой, «Насыплем горы». Ой, «Насыплем горы». «Насыплем горы». Ребята, вы крутые, молодцы. Так держать.